Учасники зразкового театру «Дивосвіт» Центру культури та дозвілля Козівської селищної ради їдуть представляти Україну на міжнародному конкурсі у французький Страсбург. 13-річна Марта Швайлик розповідає, грає в театрі впродовж 5 років. Після початку повномасштабної війни ми вирішили взяти більш такі серйозні вистави патріотичні. І потім на просторах інтернету побачили оголошення про цей конкурс. І вирішили спробувати взяти участь. Почали робити відео про клубочка, і на основі цього появилась вистава «Василькові рушники». Учасник театру Артем Білоус каже, займається в студії 1,5 року. Я відкриваю себе в різних виставах, їздимо по різних селах, подорожі, і це мені дуже подобається. Діти півроку вивчали зразки старовинних рушників у селах Козівської громади. У відеороботі, яку підготували на конкурс, розповідають про українські традиції від імені вигаданого персонажа Клубочка. Жив-був Клубочок-літак. Це був непростий клубочок. Він належав до реквізиту, який діти-актори театру «Дивосвіт» використовували в виставі «Василькові рушники». Збираючи матеріал про давні рушники, об'їздили 15 сіл громади, каже режисерка театру Людмила Кулька. Ми брали інтерв'ю в жінок, які вишивали, і в старших жінок, і священники нам розповідали. І так потім ми створили анімацію, як клубочок минувшину вивчав. І наш клубочок котиться з нами по всіх громадах, по всіх селищах нашої громади і вивчає, досліджує вишиті рушники. І ми були дуже вражені, коли нам оголосили, що ми переможці на національному рівні, і нашу роботу висилають на міжнародний конкурс. Людмила Кулька розповідає, вона заснувала театр «Дивосвіт» 40 років тому. Зараз у ньому 16 учасників. Це діти віком від 6 до 15 років, каже режисерка. Учасники театру сьогодні приїхали до Тернополя, де їм подарували патріотичні худі та ляльки-мотанки майстрині Марії Баліцької. Про це розповіла директорка Департаменту культури і туризму обласної військової адміністрації Світлана Байталюк. В цих дітях я бачу юних парламентарів України. Це, власне, та культурна дипломатія, яка зараз дуже важлива в питаннях інтеграції України в міжнародний європейський простір. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.